Життя з чистого аркуша. Одне з наймасштабніших підприємств в Україні з виробництва пакування з Харкова евакуювалось на Дніпропетровщину. Сюди перевезли частину обладнання та працівників. За кілька місяців роботи встигли відновити деякі процеси. Як піднімати бізнес на новій землі і чим допомагають жителі Дніпропетровщини – далі в сюжеті. Це підприємство спеціалізується на виготовленні поліетиленових упаковок та плівки. З перших годин Великої війни його цехи опинились під обстрілом, адже знаходились на околицях Харкова. Майже відразу керівництво вирішило переїжджати в безпечніше місце. Облаштувалися в Новомосковському районі. По самому производственному комплексу, тобто у нас було порядка 7 прильотів, один цех. Офисные помещения на данный момент не пригодны к существованию. А что касается складских площадей, то они разрушены где-то на 90%. Примерно мы на данный момент так и вышли где-то на там, до 20%, 20%, возможно, чуть больше своих довоєнних мощностей. На українському ринку харківське підприємство майже 30 років. Щомісяця на ньому вироблялось 1500 тонн продукції. Забезпечували і Європу. Втрачати хліб і для себе, і для країни через російських варварів хотілося в останню чергу. Прихистив підприємство директор місцевого фермерського господарства. Поки там були обстріли інтенсивні і не було можливості це зробити, ми займалися підготовчою частиною. В принципі, ми оце тут було просто рівна площадка, ми збудували і навіс, і підготовили приміщення для того, щоб можливо було розмістити виробництво. Ми ж тільки разом можемо об'єднуватися і давати якісь результати, допомагати. Разом із підприємством переїхали майже півсотні працівників. Працюють харків'яни сім'ями. Для них в окремому приміщенні обладнали гуртожиток. Однак залучають і місцевих. Перед цим навчають фаху. Все потихонечку, все налажуємо. Все приходить в своє нормальне стан, так скажем, то, которое было в Харькове у нас. В Харькову очень сильно досталось предприятию, поэтому было принято решение часть оборудования перевести в более безопасную локацию. Нельзя опускать руки, как бы ни сложилось ничего, нужно стараться, нужно работать. Нужно стремиться к лучшему. З початку війни на Дніпропетровщину релокувалися понад 70 підприємств. 11 з них уже працюють. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.